пора. Але він так на такій асоціації, ну, мабуть, всі знають, як лежить ноги в морозі десь там. Роботи на виставці емоційні, каже художниця Запоріжжя, переселенка Любов Миленька. По-перше, це професійна виставка, професійного плакату. Він дуже влучний, він б'є в ціль. Я вважаю, що не знайдеться тієї людини, яка не зможе відчувати тих відчуттів, які відчували художники, коли виконували цей плакат. Виставка показує настрій, яке пережило суспільство за останні 2 місяці, говорить краєзнавець Сергій Єсюнін. Оця виставка якраз показує, наскільки от буквально за пару місяців вдалося переварити оті всі події і вилити в такі плакати. І мені дуже сподобалося, тому що в дійсності кожен плакат тут якусь подію, якийсь загальний настрій він подає дуже, дуже змістовно. За словами художника-графіка, роботи якого представлені на виставці, Володимира Карвасарного, плакат працює через асоціативний ряд. Нічого не можна робити в лоб, потім не плакати. То мусить бути якась, якщо немає тієї асоціації, нема того якогось саме, то іначе це буде просто картинка. Плакат показує речі, які домінують у суспільстві, розповідає художник, ініціатор виставки Яків Павлович. 24.02.22 світ розділився на людей та нелюдів. Я думаю, що це не тільки моя думка, це думка багатьох людей, і вже ця думка, вона фігурує кругом. Мене підтримали і дирекція, і мої колеги підтримали, так що це пішло якось на такому одному диханні. Я думаю, що ця виставка, вона сьогодні на порядку денному, і вона не зупиниться тут, в бібліотеці. У мене вже є просьба, що в інших організаціях розгорнути цю ж саму виставку, ну, можливо, з якимось там доповненням. Виставку антивоєнних плакатів саме у дитячій бібліотеці проводять тому, що діти виростають на символах і подіях, які відбуваються в країні, каже директорка Хмельницької обласної дитячої бібліотеки Валентина Чорноус. Вони всі знають уже людей, які створили цю ситуацію, які причетні до війни. І діти висловлюють побажання, звичайно, щоб війна якнайшвидше закінчувалася. Це подія для нашого міста значна. Це таке швидке реагування наших художників на ті суспільні зміни, які відбулися в нашій країні. І я так для себе думаю, що плакат – це найшвидший формат графічний, де можна показати своє відношення до, зокрема, до російсько-української війни. На виставці представлені роботи 4 наших художників, зокрема, Якова Павловича, Миколи Мельничука, Олега Бобровського і Володимира Карвасарного. За словами Валентини Чорноус, виставка антивоєнних плакатів проходитиме до кінця травня. Вхід безкоштовний. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.